93 солдати з 5 областей сьогодні у Чернігові присягнули на вірність українському народу. Усі вони – строковики, служать у Національній гвардії. Наша знімальна група побувала на присязі. Деталі дивіться у сюжеті. Для прийняття військової присяги прибув! Присягаю ніколи не зрадити українському народу! Це найкращий день у твоєму житті. Бережи Україну. Запам'ятай цей день, пам'ятай про свою клятву. Кругом. Служу українському народу! Станіславу Відяченку 21. За освітою він ветеринар. Каже, що до армії хотів піти з дитинства. Ось пішов, коли провчився. З цієї осені поступив в армію. Зараз пройшли курс молодого бійця. Прийняли сьогодні присягу. Дуже радий. Поки що, думаю, відслужу строкову службу. Буду пильнувати за порядком у місті. І тоді піду працювати ветеринаром по професії. Сказав, що я повинна служити. Знаєте, як жінки це сприймають, всі дами переживаємо. Поки йому подобається, так нас це трошки успокоює. Усі солдати, які прийняли сьогодні присягу – строковики. Прийшло сюди 93 військовослужбовця молодих, всі вони 93 пройшли курс молодого бійця. До нас прибуло поповнення. Частково є з Чернігівської області, 26 військовослужбовців. Є військовослужбовці з Харкова, Запоріжжя, Кіровограду та Тернопільської області. Серед солдатів є ті, хто хоче служити далі за контрактом, каже командир роти Іван Куксенко. Такі плани має і Андрій Трухан із Києва. За освітою він педагог. То я навчався і в училищах, я навчався в коледжі, я навчався в університеті. І кругом якби я чув одну таку відповідь на питання, чому ти не служиш, тому що це даремна трата часу. Насправді ж, чесно кажучи, для самого себе я вирішив перевірити, чи насправді це так. У мене навіть є вже намір підписання контракту безпосередньо в цій частині. Після прийняття присяги солдати йдуть у звільнення, до частини мають повернутися до 9 вечора. Завтра вони продовжать службу. Ще дві неділі у них підготовки буде. Після чого вони вже, я вже казав, вже будуть розподілені в штатні підрозділи. До подальшого проходження служби вже по напрямку. Хто конвоювання, хто охорона громадського порядку в місті Чернігів. Наталія Гоман, Станіслав Ян. Новини на ЮА Чернігів.